Нареєстрували на 1,5 мільярда. У Києві правоохоронці виявили угруповання чорних реєстраторів. Під час спецоперації затримали 7. Серед них, зокрема, 2 адвокати та колишній керівник органів юстиції Києва. За даними слідства, ділки за підробленими документами переписували нерухомість та земельні ділянки на підставних осіб. Легалізували майно у змові з суддями, правильні рішення виносили в Донецькій та Херсонській областях.